Ми нині поговоримо про те, коли празднували Різдво Христове у Карпатах. Для того ми подивимо календарі за три основні історичні періоди. Ми узнаємо, коли появилися календарі і які вони є. Думало бися, можна було б зазвідати дідика і бабку, коли вони празднували Різдво. Або є такі, котрі кажуть, що вони в томуся ніч не розуміли і не можуть це розуміти. Того ми раз подивимо історично. Аби узнати, коли появився перший християнський календар, нам треба се вернути у 45-й рік до Різдва Христового у Римську імперію. Тоді такий великий газда, як Юлій Цезар, розробив календар, котрий став першим християнським календарем, і на його честь його назвали як Юліанський. Цей календар пробув як общий календар для християн, тобто для православних і римокатоликів, аж до 1582 року, коли папа Григорій XIII розробив новий календар. Його назвали як Григоріанський. Після чого римокатолики почали основати новий календар, а православні лишилися на старому, юліанському. Сяк було аж до 1923 року, коли Мілутін Міланкович, серб, розробив новоюліанський календар. Тепер нам це лишило узнати, коли ми празднували Різдво Христове. Для того ми взяли календарі Мукачівської греко-католицької єпархії за три основні історичні періоди – то Австро-Мадярський, Чехословацький і Королівства Мадярського. Наприклад, в церковному календарі, надрукованому у Ужгороді за 1901 рік, ми видимо ож празднували 25-го Різдво Христове. А у календарові чехословацького періоду за 1935 рік ми видимо ож наші празднували 25-го і 7-го Різдво Христове. У календарові Королівства Мадярського за 1944 рік ми видимо таблицю, де є два стилі – новий і старий. Новий стиль – то Григоріанський, старий – Юліанський. Тобто 25-є – то саме є 7-є. Просто два інші календарі – Юліанський і Григоріанський. Із-за того, що наша церква постійно була у тих державах, де офіційним календарем був Григоріанський, того писали у двох календарях – Юліанському і Григоріанському. Просто було так найудобно. Тобто з 25 децембра до 7 января. І з цього всього виходить, ось наші прадіди празднували 7 января Різдво Христове.